Інтернет розносить вірус швидше за COVID-19. І цей вірус – дезінформація. Гелікоптери вночі розбризкуватимуть дезінфектор з неба. Зачиніть вікна. Батьків штрафуватимуть за дітей на вулиці. Десятки тисяч поширень фейку серед батьківських груп у Вайбері та Ватсапі. У той час, як російські чиновники, навпаки, впритул не помічають загрози. Те, що зараз відбувається з пандемією коронавірусу, не набагато страшніше за грип. Лікар Юра з Уханя радить довірливим юзерам, як врятуватися від коронавіруса. Після сотень тисяч репостів справжні лікарі заб'ють на сполох. Поради Юри з Уханю є непрофесійними та, що гірше, можуть нашкодити. Ніякого самолікування, ніяких, скажімо так, народних засобів, які дуже люблять у нас, там чесник, там сіль чи горілка. Да, ми кажемо, що дезінфекція йде спірт вмісними розчинами. Ну це ж не дезінфекція внутрі, це зовнішня дезінфекція, розумієте? Комусь потрібно нагнітати паніку та дезорієнтовувати. Ось повідомлення нібито від МОЗу про безкоштовну роздачу масок з недійсними телефонами областей. Розрахунок – посіяти паніку, ну а декого просто небезпечно слухати. Ось такий часник, що виріс на моєму городі, і ось як я буду використовувати його як засіб для боротьби з коронавірусом. Ось виконуємо ось такі дії. Ох, який аромат! І ще з найпопулярнішого – брехня про те, що в Італії відмінили плату за комуналку та кредити під час карантину. Але ж як солодко звучить. А ще кажуть, що коронавірус живе в горлі 4 дні. Його можна виполоскати гарячою водою. 209 тисяч поширило цей фейк. Виконуючи злочинну дурню, у людей складається оманливе враження, що вони захищені. Один нібито професор з Ізраїлю рекомендує в інтернеті обмотатися теплою ковдрою і хвороба пройде. Дійсно, всі представники коронавірусів, вони гинуть при високій температурі. Ну, в зовнішньому середовищі, но в тілі. Ми ж не будемо, скажімо так, як конюк-горбунюк, що пригнув в чан і там зварився. Ні, ми таким чином не будемо проводити. Я думаю, що ніякі обгортування, нічого.